Друзі, ми зараз в селі Героїчному під назвою Оксанівка. Представтеся, будь ласка. Звісно, Тетяна Іванівна, фельдшер. Завхапу. Скажіть, будь ласка, що це за палац такий? Це приміщення ФАПу. Ого! Ну, яке нам відремонтував, відконструював наш... Хто? Анатолій Федорович Сидоренко. Так. Це людина від Бога. Розказуйте, я слухаю. Що розказуєте? Що ще? Що тут було раніше? Тут було раніше і школа, і садик, і бібліотека. Це довоєнне приміщення? Так, це приміщення десь в 30-32 роках построєне. А дивіться, яке воно зараз сучасне, так? Так. Зараз сучасне, красиве. Давайте ще побачимо цю кімнату. Ось вона. Ого, дивіться, ось, будь ласка, умивальничок. Ось у них. Отак. А це Анатолій Федорович. Анатолій Федорович. Юрійович. Прошу. Анатолій Юрійович, скажіть два слова для глядачів інтернету. Що ж тут ми можемо сказати? Ось робимо, що можемо, то й робимо. Хто таку подав ідею і як вона була реалізована? Тут вона ж... У мене Оксанівка любиме село, того ми і робимо. Так. І в Оксанівці у нас Анатолій Юрійович теж. Наш почесний житель села Оксанівки. Скажіть, будь ласка, ФАП є, школа у вас є? Ні, школа в Оксанівці. Ага. Автобус возить. То що, виходить, що трошки відроджується село? Не трохи, а добре там відроджувати. Тут кажуть, такі намірення. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава.